Зареєструвати місце проживання, автівку, нерухомість чи бізнес. Жителям Буринщини стане легше отримувати адміністративні послуги, адже з європейською програмою «Юліт з Європою» модернізують місцевий ЦНАП. Рішення про співпрацю ухвалили під час підписання меморандуму у Сумській ОДА. Подробиці у сюжеті. «Юліт з Європою» – це міжнародна програма, яка фінансується Європейським Союзом. Її мета – покращення надання адмінпослуг населенню та створення прозорої системи управління. «За підтримки програми відкрито 144 новостворених або модернізованих центрів надання адмінпослуг і буде ще майже втричі більше. Ну і, звичайно, ми щиро віримо, ми сподіваємося, що вже невдовзі ми відкриємо класний, новий, зручний, комфортний, сучасний ЦНАП в Буринській громаді. У першу чергу відремонтують приміщення. Програма профінансує утеплення, заміну даху, купівлю нових меблів та обладнання. Будівлю також пристосують до потреб людей з інвалідністю. В даний час проводяться внутрішні роботи, капітальний ремонт адміністративної будівлі незабаром. Цей ЦНАП буде радістю і гордістю не тільки Буринщини, а всієї Сумської області. Всередині приміщення обладнають офіси з сучасною рецепцією, зони відпочинку для персоналу та зали для відвідувачів. Також передбачене місце для самообслуговування. Усі працівники пройдуть навчання, розроблене експертами програми «Юліт з Європою». Приміщення облаштує 13 робочих місць з сучасними меблями, технікою, програмним забезпеченням, електронною системою керування чергою. Передбачається, що в ЦНАПі, як казала моя вже колега Лена, буде надаватися більше 150 адміністративних послуг. Ремонт планують завершити до кінця жовтня, а для відвідувачів новий центр запрацює вже у лютому. Анастасія Морозова, Олександр Писарєв, Володимир Волік. Новини СТС.